У стінах Дніпропетровського державного цирку відсвяткували мавпяче весілля. Наречена шестирічна Ізабела виходила заміж за восьмирічного Маркіза. Молодята разом уже більше п'яти років. Так звані свинохвості макаки живуть близько трьох десятиліть, тож подружнє життя Ізабели та Маркіза обіцяє бути довгим. Обручки артисти надягати не захотіли, так само, як і цілуватись. А ось караваю та шампанському були дуже раді. Вітали молодят своїми номерами кенійські акробати і тібетські яки. Дарував листівку дикобраз, танцювали поні. А тамадою виступила клоунеса. Пройшло весілля за усіма українськими традиціями. Ця ідея виникла дуже давно, цьому номеру вже около 20 років. Просто міняється состав обезьян, міняються трюки. Старі обезьяни вмирають. Новые появляются, обучаются. Решили пожениться они только здесь. Раньше жили вместе, и вот здесь идея пришла у них пожениться. Подошли ко мне, поговорили с директором, и дали им разрешение на совместную жизнь. Они любят друг друга очень, да. Ухаживают друг за другом. Ну, все как у людей. Когда будет потомство, тогда будем праздновать день рождения. Мы уже договорились с директором, будет день рождения обезьянки. Кристины будут, да? Кристина обязательно, да.